дорогі наші діточки, батьки, всі присутні сьогоднішнього свята. Перший день літа ми відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. Ми, дорослі, захищаємо кожен день наше майбутнє. А що є нашим майбутнім? Нашим майбутнім є наші діти. Ті, які присутні тут, і всі діти України. На жаль, 98-й день війни, і ця війна увірвалася в життя, в тому числі дітей, в цю весну і в початок цього літа. Дуже прикро, але більше 240 дітей стали жертвами цієї війни, загинули. Тому молімося за душі цих янголят, хлопчиків, дівчаток. Понад 400 дітей отримали поранення і постраждали внаслідок війни. Багато дітей вимушені покинути були свої домівки, домівки деяких знищені, шукати безпеки, шукати притулку в інших регіонах України, в інших країнах. В нашій громаді, в тому числі, є багато таких діточок. Наш святий обов'язок постаратися, щоб діти забули ці жахіття, які бачили, щоб вони вернулися до нормального, спокійного життя і до щасливого дитинства. На це направлена наша робота зараз і буде направлена в подальшому кожен день. І такі заходи, такі свята обов'язково потрібні і будуть відбуватися надалі. Коли ви повернете голову назад, ви побачите, що сьогодні, от рівно в 14-й годині, вже запрацював наш фонтан. Тому бажаю сьогодні гарного свята всім діткам, щасливого дитинства, а ми, дорослі, повинні для цього прикладати максимум зусиль. Гарного свята, слава Україні, все буде Україна. Розпорядження Долинської міської ради від 31 травня 2022 року номер 152 про відзначення за вагомий особистий внесок у справу соціального захисту дітей з найбільш вразливих категорій населення Долинської територіальної громади та дітей з числа внутрішньопереміщених осіб, активну громадську діяльність і відданість своїй справі та з нагоди відзначення Міжнародного дня захисту дітей нагородити грамотою міської ради Віру Скаб'як, інспектора ювенальної превенції Калузького районного відділу поліції Головного управління Національної поліції Івано-Франківській області. Будь ласка. Пані Віра, підходьте. Попри свято, все ж таки якась офіційна частина має бути. Вона буде дуже коротенька. Превенції Калузького районного відділу поліції Генерального управління Національної поліції в Івано-Франківській області. Долинського ліцею номер 7 Долинської міської ради. Ксенію Циганюк, директора Долинського краєзнавчого музею Бойківщина Тетяна і Омеляна Антоновичів. Спасибі.
конкурс «Малюнку на асфальті» праворуч від будинку культури. І багато діточок взяли участь у цьому конкурсі. Хотіли би зараз відзначити грамотами та маленькими подаруночками тих діточок, які вклали свою душу і роботу в ті прекрасні малюнки, які ви намалювали на асфальті. Тому запрошую вас, хто брав участь у конкурсі, отримати грамоту та подаруночки. Криковецька Вікторія, Тетякова Анастасія, малювали також разом Станіславська Зінаїда, Станіславська Зоряна, Григорчук Наталя і Григорчук Аня. Ходіть, дівчатка, візьмете свою грамоту. Малюнку Володимир Софія. Також за участь у конкурсі малюнку запрошується Черепок Артур, Черепок Крістіан і Мадей Влад. Іваном. Завершає наш список Бельбас Ольга. Всім дякуємо за участь у конкурсі. Можливо, декого не прозвучало прізвище, але всі чудові були малюнки. Ми дуже раді, що вам сподобався цей конкурс. Думаю, що наступного року будемо практикувати ще такі. Дякуємо вам.